Працівниця обласного краєзнавчого музею Катерина Данилова розпочинає екскурсію для всіх бажаючих дізнатися більше з історії Хмельницького з театру «Ляльок», який раніше, каже, був родинним будинком цукрозаводчиків-маринців. Більше 20 людей розглядають старовинний народний одяг жителів краю на експозиції в фойє театру та слухають про етнічні і географічні особливості Хмельниччини. Співробітниця музею розповідає, екскурсії проводять тричі на тиждень. Вівторок, середа, п'ятниця, 12 година, і мій телефон є у відкритій мережі. Ми проводимо екскурсію для двох людей, для сім'ї, будь ласка. Маршрут екскурсії – вулиця Проскурівська, де є кілька укриттів, каже екскурсовод. З її слів, сьогоднішню півторагодинну екскурсію на півгодини перервала повітряна тривога. Харків'янка, донедавна викладачка авіаційного університету Лариса Приступа, теж прийшла послухати про історію Хмельницького. Мені цікава екскурсія про Хмельницький і цікаве місто, яке нас прийняло і прихистило. Лариса каже, їй подобаються широкі вулиці Хмельницького і їх розташування, та пояснює чому. З точки зору хімічної атаки прекрасно. Треба поперек того, як напрям вітру треба тікати. Тому в нас, наприклад, сода з собою, бутилка вже наколочена. Лариса каже, рюкзак на її плечах – то все її майно. Документи, трохи грошей було, в мене було 3 тисячі гривень. Карточка була, там трохи було. Харків, розповідає, вимушені були залишити перед загрозою хімічної атаки з боку Росії. Один на одному на полу залізному лежали до поїзда, і на поїзді ми їхали, і тому під бомбами кажуть, держіться, нас там скільки було, як сільодок, то що хто лежав, хто сидів. Та, каже, понад усе хоче повернутися у свій будинок, обсаджений квітами, який будувала все своє життя. Харків стоїть насмерть. Як тільки щось змінюється, будемо їхати назад. Киянин-автомеханік Віталій з дружиною Оксаною теж приєдналися до екскурсії. Цікаво, що за місто, що і як. Великі, гарні люди, чисті, гарні люди, привітливі. Подобається місто, але все одно хочеться додому. Екскурсію прийшла послухати і хмельничанка Ольга з двома дітьми. Я сюди приїхала вчитися і вже залишилася, то для мене трохи є цікаво. Екскурсії, розповідає співробітниця Хмельницького обласного краєзнавчого музею Катерина Данилова, безкоштовні і для приїжджих, і для місцевих. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.